знімаємо обрізку, обрізаємо перший ярус скелетний гірок, вирізаємо ті гілки, які йдуть вертикально вгору, і підпорядковуємо перший ярус. Пізніше піднімемося вверх по яблуні. Зразу крону відкриваємо, це йде всередину. Нагадаю, який має бути інструмент. Інструмент Фіскарс, ножівка невідомого походження, є інструмент Фелько. Все залежить і від інструменту, і від рук самого обріжчика. Трошки загущено, відкриваємо, переводимо на горизонтальну гілку для кращого гілкування, то що всередину забираємо, то що вниз, бо хлопці просили, щоб легше їм косити тримером. Так, це упорочуємо, щоб вже сильно не розросталось. Так, дивимося, це всередину, чому закінчується. Але горизонтально нехай буде, воно нагрузиться. Врожаємо, що буде добре. Так, переходимо. От приблизно, як оця гілка скелетна, ми її вивели. От приблизно такого характеру. Тут трохи підріжемо старі плодушки. Вона вже своє відродила. Почистимо. Так, тут дивимося, є кільчаточка на урожай. Отак ми її залишимо. Цієї сторони. Так, дивимося це всередину. Вирізаємо на кільце. Так, цю гілку на. Можна було і нижче урізати, але оскільки є все цвіточна почка, ми її уріжемо, тут буде врожай. От на цвіточне копіце. Сюди вовчки вирізаємо. Це всередину. Так, тут бачимо, вже є всю цвіточні почці. Це ми можемо на заміщення, це на горизонтальну гілочку цю підкоротимо. Так, тут плодушка на плодову почку. Вирізаємо, буде урожай, тут сучок підріжемо, щоб не було. Так, це всередину на кільце. Бачимо цвіточні почки ми на цвіточку. От щось приблизно. Кому тут дуже багато тут обрізка проводилася, сильна закладка. Воно буде яблука надто дрібні. Чисто нам треба їх поперебивати. От бачите, перехрещується. Так, то що вниз, підріжемо. Так, тут це світло. Так, дивимося тут. Ця вродить, ми її відріжемо, на другий рік ця ляже на її місце. От приблизно відкрили перший ярус. Так, дивимося далі, обростающе. Так, тут піднімемо, бо тут багато дві плодушки. Замало місця. Так, тут теж переб'ємо, коротимо на плодушку всередину. Нема місця. Так, сюди. Так,
і гілка сюди закласти, добре. Значить, ми отак його це. Тут бачимо, гілка сама горизонтально загнулася. Є нормальна закладка, ми її лише підріжемо на отаким от чином на прикуті. Вже у нас є закладка. Тут є закладка, лиш дивимось, це близько йде, це сюди, тут є на, отак, на цей прутик переведемо, хай воно буде тут, дивимось, це вверх, це най, буде тут закладка нормальна, переведемо її, оскільки вона буде тут конурувати, ми так на прутик переведемо, це йде горизонтально, в дальнішому буде видно, воно не буде сильно затіняти, а так на меншу ми переведемо. На менш так ми все цим прямо тут. Отак ми зробимо. Все в подушках. Це нормально, нормально. Це. Тут нема нічого. Повністю виберемо. Тут є на. Тут накладка йде, ми отак теж заберемо. Це вже практично завершена з обрізку. Форміровка веретеновидна з першим яскраво вираженим ярусом. Інші гілки йдуть не сильні, інші гілки йдуть напівскелетні і обростаючі. У дальнішому як буде проводитись? Тобто, котрі гілки будуть переважати вже поросту, їх буде відрізатись і оновлюватись. Залишилось по максимуму обростаючої деревини, по максимуму кольчаток, щоб був і урожай, ну і щоб крона не була оголена. Я вважаю, що на таке дерево якраз вистачить.